побачив світ, 17-й випуск видання «Звіт пам'яток історії та культури України, Полтавська область». Цей раз він присвячений Гребінківській міській територіальній громаді. Це наслідок роботи дослідників з Полтави, Лубен, Києва, науковців Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського, Полтавського педагогічного, Національного педагогічного університету імені Короленка, а також кількох вузів, кількох київських вузів. Ну і крім всього, це наслідок роботи, яка в часі зайняла практично 30 років. Майже 250 статей про старожитності, пам'ятки природи, пам'ятки історії Гребінківського краю. А також доволі представницькі списки людей, які загинули в роки Другої світової війни. Відповідні показчики, відповідна фотофіксація і списки літератури. Тобто це такий ось така добірка матеріалів, що стосується об'єктів історико-культурної спадщини і природи Гребінківщиного краю. Ну і це наслідок роботи 30 авторів, частина з яких вже і немає в житті. Останні етапи підготовки роботи здійснені в 2020-му, на початку 2021 року. Крім того, до видання підготовлене в стінах Полтавського краєзнавчого музею розташувало його харківське видавництво «Майдан».